Ми розуміємо, що на сьогоднішній день в Україні дуже ефективно використовувати кримінальну систему і кримінальні провадження як засіб відсторонити керівників, засновників підприємства від своїх підприємств. На сьогоднішній день іноземці, вони досить залякані ситуацією, яка склалася в нашій країні. Це, по-перше, війна, яка відбувається, це корупція і свавілля у нашій державній владі. Наші правоохоронці також вважають, що використання проти суб'єктів іноземних держав таких методів є дуже ефективними. Я вам хочу привести трішечки статистики відносно того, що відбувається з 2015 року навпроти підприємств «Херестрон» та «ТОВ Глобал Інвест». За цей період, майже за рік, з 2015 квітня 2015 року, відносно підприємства було порушено дві цивільні справи, було порушено три кримінальних провадження. Під час кримінальних проваджень було проведено 7 обшуків. Зокрема, під час проведення обшуків відбулося намагання передати, тобто заволодіти майном, яке належить підприємствам, і фактично за допомогою керівників прокуратури це вдалося зробити, оскільки підприємство було позбавлено великої кількості сільськогосподарської техніки, вартість якої на сьогоднішній день складає більше, ніж 10 мільйонів гривень. Окрім того, були намагання зашкодити підприємству шляхом підпалу посівів на полях пшениці. Слава Богу, було вчасно погашено. Окрім того, було дві спроби підпалити зерноток, підпалити базу, де зберігаються паливно-мастильні матеріали. Тобто робляться всі дії, направлені на те, аби заблокувати роботу підприємств на сьогоднішній день взагалі. Тобто складається така ситуація, що виборці, які вибрали народного обранця, на сьогоднішній день позбавлені можливості отримувати свою заробітну платню, оскільки підприємство зупинено. Підприємство, яке володіє 4 тисячами гектарів землі, не змогло в цьому році їх обробити. Відтак не змогло здійснити збір урожаю, що прямо вплинуло на працю і розмір заробітної плати працівників. Це є село, невелике село Надеждівка, але там саме на цих підприємствах працюють фактично всі жителі цього підприємства. Тобто ви можете собі уявити, що 500 осіб через дії такі представників нашої влади в Україні і через представників правоохоронних органів позбавлені можливості працювати та отримувати свої сім'ї. Окрім того, я хочу акцентувати вашу увагу на тому, що під час одного із обшуків склалася така ситуація. Прокурор, вирушивши до місця обшуку, це зерноток, там перебуває практично вся техніка, перебуває за день близько 300-400 осіб, які працюють на підприємстві, заходить до кабінету, до приміщення і одразу ж знаходить такий собі пакетик з канабісом. При цьому вона ідентифікує це приміщення як житлове приміщення особи, яка є співвласником даних підприємств, тобто громадянина Туреччини, про якого вже йшла мова, Кодана Ахмета. Ідентифікація того, що це приміщення є жилим, стала лише наявність дивану та тумбочки в даному кабінеті. Тобто, уявіть ситуацію, заходимо, стоїть диван, стоїть тумбочка, більш нічого немає, і чомусь саме на тумбочці лежить канабіс, лежать три пігулки рожевого кольору, які тут же ідентифікують як наркотичні засоби, і також навпроти лежать два недопалки. Чому це викликає резонанс? Тому що це не житлове приміщення, це база зерноток, це по-перше. По-друге, уявіть собі громадянин Туреччини, який на сьогоднішній день є мільйонером, прибуваючи до України для контролю своїх підприємств, проживає на зернотоці, в кімнаті, де є лише, вибачте, диван і є лише тумбочка. Ну, хіба взагалі це можливо таке? Прокурора це не заважав. Також було незрозуміло, яким чином відбулася ідентифікація, що перелік цього майна, як я вже зазначила, тобто наркотичні засоби, належать безпосередньо громадянину Туреччини Кодану Ахмету. Знову ж таки, є незрозуміло. Незважаючи на те, що одразу було відібрано пояснення від працівників, від прибиральниці, яка здійснила за півгодини до того, як було проведено обшук прибирання в даному приміщенні, яка заявила, що, вибачте, я прибирала жодного недопалку, жодного пакету, взагалі нічого не знаходилось на тумбочці. Окрім того, працівники правоохоронних органів, порушуючи закон України, основний закон України, Конституція, яка гарантує кожній особі право на захист, незважаючи на те, що чи є ця особа громадянином України або громадянином іншої держави,
порушила право Ходана Ахмета на захист, оскільки особа не є громадянином України, особа не розуміла української мови, особа не розуміла російської мови, але змушили підписати абсолютно усе, мотивуючи тим, що або зараз буде ставитися підпис, або ви зараз поїдете у в'язницю. Тобто громадянини іноземних держав, вони дуже налякані ситуацією, яка складається. Громадянини, які заїжджають на територію України, тим паче мільйонери, так? Навряд чи вони будуть використовувати такі засоби, як наркотичні, з метою, проведення, доброго проведення часу, скажімо так. Але, знову ж таки, це нікого не зупинило. Окрім того, дуже швидко було проведено експертизу, і дуже швидко було, звісно ж, підтверджено, що це є наркотичні засоби. І, незважаючи на це, лише через майже 3 тижні було внесено відомості до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань відносно нашого співзасновника Кодена Ахмета. І я прошу звернути увагу, шановні, на те, що 21 березня відбувається внесення відомостей до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань. 21 березня Кодену Ахмету висловлюється повідомлення про підозру. 21 березня особа вже об'явлена у розшук. Тобто, як ефективно, швидко ми діємо. Повідомлення про підозру було пред'явлено за частиною 1 статті 309. Тобто така стаття, вибачте, є багато людей, які вживають наркотичні засоби, вони собі живуть, ніхто їх не трогає, ніхто їх в розшук не розшукує і ніхто таким способом не відсторонює людей від їхнього життя. Але для чого це було зроблено? Це була така ширма. Тобто людина була вимушена виїхати за межі території України, повернутися до Стамбула, і фактично підприємство було позбавлено керівників, оскільки один проживає на території США, інший проживає на території Туреччини. І ми бачимо таку картину, що використовуючи правоохоронні органи, використовуючи кримінальні провадження, яка нібито говорить про те, що ми здійснюємо все в рамках законодавство України, відбувається рейдерський захват підприємств. Дуже складна ситуація, оскільки боротьба з ними, з цією ситуацією, вона триває більше року. І ніхто нічого здійснити не може, оскільки ми перебуваємо лише в рамках кримінального права. В рамках кримінального права статусу у наших підприємств ПП «Херестрон» та ТОВ «Глобал Інвест» немає. Говорити про те, що ми можемо якимось чином захищати свої інтереси, окрім звернення до Генеральної прокуратури, до президента України, оскільки це вже вимушений, я сподіваюся, що це буде останній крок, на який відбудеться реакція. Іншого шляху немає. Тому ситуація відносно того, що використовуючи кримінальні провадження іноземних громадян, які вклали в підприємство досить велику кількість грошей, це декілька мільйонів, так? Це десятки мільйонів доларів. На сьогоднішній день змушені фактично просто бути наглядачем за цією ситуацією. Оскільки приїздити до України вони не хочуть, тому що вони не розуміють, що буде відбуватися після цього. Або їх арештують у аеропорту, або їх арештують трошечки пізніше. І що взагалі буде з їхнім життям. Оскільки за період того часу, як почалися рейдерські захвати, до того, що я прошу звернути увагу, все відбувається, ви можете бачити все, що відбувається на телеекрані, тобто все це фіксувалося. І незважаючи на те, що фіксувалося, незважаючи на те, що в рамках кримінальних проваджень ми намагаємося розглянути корпоративні справи, на сьогоднішній день ситуація така. Немає засновників на території України, підприємство розгромлюється, немає повернення сільськогосподарської техніки, яка була викрадена, немає роботи. Тобто з квітучих підприємств, воно становиться просто, доведеться до стану банкрутства.